Засідання сесії Миколаївської обласної ради тривало два дні. У перший день депутати слухали звіт голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Хотіли подробиць, через то розтягли слухання на цілий день. У день другий говорили про дороги Миколаївщини, вірніше, про перспективу їх появи у нашій області. Жодного пленарного дня не пропустила Олена Міщенко. Далі її сюжет. Порядок денний розбито на два пленарні засідання. Для обласної ради таке явище є вельми рідкісним. Питання поділені поблоково. На перший день припало звіт голови облдержадміністрації та прийняття кілька програм. А у другий повністю віддано дорожним проблемам. У нас, я так думаю, що ця сесія розтягнеться на два пленарних засідання, тому що вопросов накопилось масса, и некоторые вопросы нетерпимые, даже были предложения не очередную сессию собрать. Безусловно, приоритетный вопрос – это отчет губернатора. Многие полномочия от областной рады попередних скликань, предыдущих созывов предоставлены облгосадміністрації. Тепер депутати хотіли почути, наскільки ефективним виявилась робота виконавчої гілки влади. Очільник області розповів, як пройшла мобілізація та вдалося убезпечити регіон від впливу проросійських сил. Економічні показники Миколаївщини теж непогані. За підсумками рейтингової оцінки Кабінету міністрів, наш регіон посідає 6-те місце по Україні. Активно працює система «Прозоро». Очень сложный год был 2015-й, и те поставленные задачи, которые мы перед собой и перед депутатами ставили, мы их выполнили. И вот это очень важно. Мы выполнили бюджет и перевыполнили. Мы отработали новые программы, мы дополнили программы, которые ранее реализовывались, разработали план стратегии развития Миколаївської області 2020 и уже выполняем этот план. Другий день роботи четвертої сесії Миколаївської обласної ради, як і було заявлено, присвятили автошляхам нашої області. Сказати те, що обговорення дорожніх проблем було бурхливим, значить нічого не сказати. Більш-менш спокійно депутати вислухали лише першого заступника голови облдержадміністрації Миколу Романчука. Нагадаємо, що саме він курирує питання ремонту автодоріг і проїхав усіма розбитими трасами Миколаївщини. На сьогодні автомагістралі потребують капітального ремонту – майже 5 тисяч кілометрів. Однак коштів на це ані в державному, ані в обласному бюджеті немає. 27 січня в Міністерстві інфраструктури було захищено проєкт роботи служби автодоріг області і заявлено суму, щоб всі роботи виконати в повному обсязі. Общий об'єм фінансових затрат для того, щоб виконати капітальний ремонт, який необхідний для того, щоб ці роботи були виконані, общий об'єм складає 3 мільярди фінансових потоків. 3 мільярди для того, щоб виповнити, реалізувати цю програму, на сьогоднішній день государство повинно було планом порядку обезпечити поставку цих грошей на територію Миколаївської області. Виділили лише 300 мільйонів гривень, тобто 10% від потреби. Тепер шляховики гадають, як розподілити ці гроші, щоб залатати хоча б найбільші асфальтові дірки. До речі, ці суми служба автодоріг порадувала, якщо порівняти з минулими роками. Служба автомобільних дорог в период с 2013 по 2015 год на строительство и капитальный ремонт, то есть за три года, получила всего лишь навсего 1 миллион 200 тысяч гривен. На текущий ремонт в период с 2013-2015 год служба автомобильных дорог получила 349 миллионов. На эксплуатационное содержание 276 миллионов при минимальной необходимости в 360 миллионов. Это, в принципе, я отвечаю на вопрос, почему дороги в неудовлетворительном состоянии. Однак депутатів більше цікавила не перша причина незадовільного стану автошляхів. Тут цю провину переклали на службу автодоріг, мало і неактивно просили. Значну увагу вони приділили розподілу коштів, що тільки мають надійти в область в розпорядження служби автодоріг. Звичайно, що представник кожного району намагався перетягнути фінансову ковдру на себе, забуваючи, як ще минулого року виділили 15 мільйонів гривень, щоб зробити частину доріг прохідними, тобто на ямковий ремонт, хоча спеціалісти депутатів відмовляли. 15 миллионов мы отказываемся, еще раз повторю, не отказывались не от самих денег, а от их использования, целевое использование. Мы по-прежнему предлагаем деньги, которые выделяются на дороги, использовать на конкретные участки. А вот определять участки, я думаю, что это на то есть профильная комиссия, это деньги областные.
Розподіл коштів з державного бюджету на об'єкти робитиме вже служба автодоріг. В результаті стан доріг Миколаївської області визнано депутатами незадовільним. Дивує, що таке рішення народні обранці ухвалили лише зараз, адже миколаївські дороги перетворились на напрямки ще кілька років тому. Спеціалісти вказують, весь цей час не існувало якоїсь певної стратегії збереження, утримання та експлуатації трас. Зараз її представили. Дехто з депутатів розкритикував програму розвитку автомобільних доріг загального користування Миколаївської області на 2016-2018 роки. Я хочу сказати, що програма, яку ми сьогодні будемо затверджувати, повірте, це Фількіна грамота, якщо в ній немає чіткого фінансування. Хоча в самому документі необхідні суми, джерела фінансування вказані. З другої спроби депутати таки затвердили програму. Тепер пора починати працювати. А голова облдержадміністрації, коментуючи роботи депутатського корпусу Миколаївщини з цих питань, висловився доволі однозначно. Сегодняшняя сессия мне напоминает какой-то такой полуполитический шабаш, и не более того. На самом деле мы должны принимать более конкретные решения. Есть финансирование, есть проекты, значит, направляем финансирование на данные проекты, которые разработаны. Мы готовы утверждать эти проекты. Необхідні документи на виділення коштів будуть підписані у понеділок. Роботи служби автодоріг планує розпочати в квітні. Олена Міщенко, Руслан Іванов, Олександр Пан для програми «Крапки над і». Продовжуємо тему. Сьогодні у нас в гостях в нашій студії народний депутат України Тарас Кремінь. Тарасе Дмитровичу, доброго вечора. Вітаю. Я думаю, ми тільки що переглянули сюжет, то, можливо, власне, з фіналу цього сюжету і почнемо. Заполітизованість, власне, цього питання. В чому вона проявляється і в чому її шкода оцій заполітизованості? Дякую за питання. Насправді, на превеликий жаль, як казав Достоєвський, у нас є біда не тільки доріг, але й людей, які супроводжують ці проблеми, на превеликий жаль, не приносять жодного конструктиву. Ми стали свідками, і я був учасником того, як на сесії обласної ради деякі політичні сили і окремі політики, які, на превеликий жаль, представляють Верховну Раду України, хотіли показати, це я готовий зробити миколаївські дороги, саме від мене залежить успіх української держави. Насправді, сьогодні треба бути максимально прагматичним і конструктивним і пропонувати конкретний шлях розв'язання самих проблем. Мені імпонує позиція і прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, і уряду, куди увійшов і досить технократичний міністр інфраструктури пан Пивоварський. Ми з міністром зустрічалися неодноразово тільки протягом цього тижня, так само у нас відбулася зустріч із прем'єр-міністром. Резюме наступне. 2016, тобто цього року, виділено безпрецедентну суму на українські автомобільні шляхи і буде виділено близько 16-17 мільярдів гривень. Такої суми ніколи не було. Водночас ми, як законодавці, повинні знайти можливість ці кошти ефективно використати. Ми повинні запровадити такі механізми, які дозволять уникнути будь-які елементи корупції. Ми повинні збільшити експлуатаційний термін самих автомобільних доріг і, звичайно, застосувати світовий досвід для власне, наших автомобільних шляхів. Що стосується нашої славнозвісної траси Н-11, кошти в державному бюджеті передбачені, 100 мільйонів гривень, я думаю, можливо, навіть завтрашнього дня вони будуть використовуватися, бо вже готова фактично до виходу техніка, головне, щоб погода не підвела. І наступна черга 100-120 мільйонів як мінімум, тобто всього 220 вже є, так би мовити, і завтра, в понеділок, повинно відбутися позачергове засідання уряду, на якому буде затверджено фінансовий план розвитку всіх автомобільних доріг України. Це номер раз. Друге, конструктивний план, який ми обговорили з прем'єр-міністром, і є повна підтримка, в тому числі і з боку голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана. Ми будемо наполягати на тому, щоб Миколаївська область була включена в експериментальний проєкт по співфінансуванню доріг за рахунок надходжень із митниці від перевиконаного плану. Я думаю, що тільки протягом цього року ми зможемо додатково виділити на відновлення миколаївських доріг не менше 200, можливо, і більше мільйонів гривень. А це, повірте мені, досить солідна сума, якої ніколи раніше не було. Тарасе Дмитровичу, сума по Україні в цілому загалом дійсно така масштабна. І ви знаєте, зараз в інтернеті є така інтерактивна карта доріг, стану доріг України. І, на превеликий жаль, Миколаївщина там виглядає, м'яко кажучи, не дуже гарно. Тобто, саме наш регіон позначений на ній як регіон, практично з повною відсутністю якісних доріг і взагалі доріг.
Коли розподілялися кошти урядом, бралась до уваги стан доріг в областях? Тому що все-таки, я думаю, із такої суми, там 16-17 мільярдів гривень, можливо, Миколаївщина, як найбільш область, яка ну, так добряче потерпає від цієї проблеми, могла б отримати і більше коштів. Однозначно, про це можна говорити. І зрештою, у січні місяці ми були на захисті наших проєктів в «Укравтоторі». Ми переконували наших колег, що зрештою нам потрібно виділити значно більше кошти. Щоб ви розуміли, є бюджет державний, а бюджет на всі українські дороги, він може навіть буде і більшим від того. Біда наших доріг якраз полягає в тому, і це стосується не тільки нашої області. По-перше, будівництво доріг завжди велося шаленими темпами, а це 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. І працювали на кількість, довжину, але не завжди на якість. По-друге, яка велика проблема, якщо порівнювати з європейськими дорогами, товщина фундаменту самої дороги у Європі близько метра, наших доріг 21-23 сантиметри. І по-третє, величезний рівень корупції. Ви знаєте, що коли будували навіть київську трасу, я, напевно, не відкрию секрету, але не всі шари було покладено, але прекрасно ми знаємо, скільки маєтків, скільки царських сіл у нас потім з'явилося. Сьогодні завдяки програмі «Прозоро», це проведення електронних торгів, можна заощаджувати до 30% від вартості самої суми. І повторюю ще раз, що вперше за роки незалежності українські дороги будуть будуватися абсолютно за новими технологіями і методиками. В тому числі і в нашій області? В тому числі і в нашій області. Значить, буде 5 джерел фінансування. Я нагадаю, в тому числі по нашій області. Перше – це державний бюджет, другий – це кредитні кошти, третя лінія була підписана кредитування Світовим банком минулого 2015 року, третій рівень фінансування – це, звичайно, місцеві бюджети, і тому програма розвитку автомобільних доріг Миколаївської області на 16-18 роки якраз передбачає не тільки використання обласного бюджету цільовим способом на ремонт доріг, але й залучення інвестицій, в тому числі. Четвертий – це ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку. І п'ятий – це, звичайно, співфінансування за рахунок місцевих громад, місцевого бізнесу в тому числі. Чи не буде це, я вибачаю, Стас Дмитрович, чи не буде це надмірним навантаженням на місцеві бюджети? Однозначно це не буде, бо буде об'єктивний розподіл таких фінансових потоків. Що стосується останньої п'ятої складової на співфінансування або громад, або бізнесу і так далі. Мені подобається позиція наших співдорних компаній, які виявили інтерес до відновлення таких доріг неподалік від їхньої території. Це портові території, елеваторні території і так далі. Вони готові сьогодні докласти своєї фінансової спроможності для того, щоб в цілому автомобільні дороги були кращими. Чому миколаївські дороги пошкоджені найбільше? Бо тут сконцентрована найбільша кількість портів, я маю на увазі Миколаївську область, Одеську область, і відповідно західно-центрального напрямку і східно, і центрально-східного напрямку сюди йдуть, ну, десятки тисяч автомобілів вантажівок, основний пік – це, звичайно, період збирання врожаю. І, звичайно, внаслідок експлуатаційного використання, температурного режиму і, крім всього іншого, недостатньо якісного вагового контролю, ми маємо такі наслідки. Тому ця дорога Н-11 – це буде фактично перша дорога, яка в тому числі буде забезпечена як мобільними, так і стаціонарними ваговими комплексами, а також іншими супутніми елементами, які будуть автентичними і ідентичними з європейськими шляхами. Тарас Дмитрович, на превеликий жаль, наш час в ефірі, перепрошую, вичерпується. Зовсім коротко для жителів Миколаєва і області. Коли почнеться ремонт доріг? І яким дорогам, в першу чергу, буде приділена увага? Повторюю ще раз, все залежить від автодору, гроші на дороги вже є. Все залежить від погодних умов. Я розмовляв з головою автодору Антощуком, я просив його, щоб з понеділка техніка починала виходити. Зрештою, сьогодні в Миколаєві вже техніка виходить, вони починають вже проводити ямковий ремонт і так далі. Але що стосується Н-11, я думаю, завтра-позавтра техніка повинна вийти. Тарас Дмитрович, я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нас в студію. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, що гостем нашої студії сьогодні був народний депутат України Тарас Кремінь, з яким ми говорили про перспективи миколаївських доріг.